Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні в нас, дітки, заняття дитина в природному довкіллі. Послухайте загадку. Вдень по небу гуляє, коли нічка спочиває. Світить, гріє радо всім, і дорослим, і малим. Промінці нам шле ласкаві, дуже теплі та яскраві. Заглядав віконечко. Що це, діти? Правильно, сонечко. А послухайте ще одну загадку. Якщо спека допікає людям дереві траві, дуже вчасними бувають темні хмари дощові. Вони можуть і квасольку, і картопельку полить. А як хтось без парасольки, той добряче намочить. Малята, як ви здогадалися, сьогодні я запрошую вас на гостини до сонечка та хмаринок. Дітки, послухайте розповідь про сонце. А де живе сонечко? Правильно, воно живе на небі. А коли ми можемо побачити сонечко? Сонечко ми можемо побачити вдень. А вночі? А вночі ми можемо побачити місяць та зірочки. Зараз, діти, я розповім вам, що таке сонце. Сонце – це найважливіша для людей зірка, яка забезпечує і підтримує життя на нашій планеті. А як називається наша планета? Так, наша планета називається Земля. Земля обертається навколо сонечка, як і всі планети, їх супутники, а також комети і метеорити. Сонце в мільйони разів більше за Землю. Відстань від Землі до Сонця аж 149 мільйонів кілометрів. Світило сонячної системи дуже гаряче. На його поверхні 600 тисяч градусів, а у центрі більше 15 мільйонів градусів. Таке воно вогняне і сильне. Якщо, діти, ви подивитесь на звичайну лампу, її доторкнетеся, на свічечку чи доторкнетеся до вогню, що ви відчуєте? Так, що вони теплі та гарячі, ви відчуєте тепло. А якщо ми ручки простягнемо до сонечка, то що ми відчуємо? Що теж тепло. То сонце є джерелом тепла. А також сонце є джерелом світла, бо без світла та тепла не будуть рости рослини. А якщо не буде рослин, то, звісно, і тварини не зможуть знайти собі харчування. Тому рослини дають нам ще кисень, і люди не зможуть без рослин дихати. Все в природі взаємопов'язане. Все живе потребує сонячного тепла. А якщо сонечка не буде, то земля наша, що, дітки, перевратиться у замерзшу кулю і буде холодно, і все живе на землі загине. Дітки, коли тепло, в яку пору року? Так, влітку, правильно. А коли холодно? Правильно, молодці, взимку. Наша земля повертається навкруги осі сонця. Та коли нам холодно? Коли на тій стороні землі з одного боку холодно, а з другого тепло. Коли тепло, тоді пора року літо. І нам всім тепло. А коли повертається другим боком і там холодно, то у нас пора року зима. Послухайте, дітки, прислів'я про сонечко. Взимку сонце світить та не гріє.
Сонце блищить, а мороз тріщить. А зараз, малята, зробимо фізкульт-хвилинку. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні проронила. Ми ті слізки пошукаєм, у травичці позбираєм, пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташенята, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки, всі веселі, от чудово. А тепер до праці знову. Що це, дітки? Так, правильно, це хмаринки. А чи знаєте ви, звідки беруться хмари? Хмари – це краплинки води. Як же утворюється хмарка? Так, вона утворюється із великої пари та завислих дрібних краплинок та крижинок у повітрі. Хмари приносять різні види опадів. Це дощ, сніг, іней, ожеледь, роса та мряка. Дітки, подумайте та скажіть мені, будь ласка, які бувають хмаринки? Так, вони бувають купчасті, коли вони всі в купці, та перисті, схожі на такі перинки, та бувають шаруваті хмари. Молодці, дітки! Пухмасті хмаринки по небу пливуть, маленькі загадки з собою несуть. Одна, як довгоухе зайченятко, а друга нагадує нам лисенятко. А он неначе лебідь пливе величаво. Відгадайте, дітки, невже ж вам не цікаво? Давайте з вами пограємо в гру та відгадаємо, на що схожа хмаринка. Дивіться, ця хмаринка на кого схожа? Так, на ведмедика. Правильно. А ця? А ця схожа на птаха, який махає своїми крилами великими. А слідуча хмаринка на кого схожа? Так, вона схожа на собачку. Правильно, малята. А ця на кого? Так, також, мабуть, на курчатко або курочку схожа ця хмаринка. Ось подивіться, малята, ось заховалось в хмарках кошенятко біленьке, пухнасте, маленьке, а ця схожа, мабуть, на лева малого. Так, а ця на кого? На зайчика довговухого, пухнастого. А ця схожа також на зайчика, який десь кудись поспішає та біжить. Молодці, малята, гарно справились з завданням. Малята, сподобалось вам сьогодні побувати на гостинах у нашого привітного, теплого, ласкавого сонечка та хмаринок, веселинок? А скажіть, малятко, яке сонечко? Так, правильно, воно тепле, воно привітне, воно веселе, воно яке? Жовто-гаряче. Малята, я запрошую вас в теплі сонячні дні погуляти. А ще давайте з вами пограємо в таку гру. Кому необхідне сонечко? Сонечко необхідно всьому живому. Це тваринам необхідне сонечко, тому що без сонячного тепла вони не зможуть прожити, вони замерзнуть. Сонечко необхідно рослинам. Якщо не буде тепла, то рослини не виростуть. Сонечко потрібне людям. Без сонця люди також не зможуть жити.
Малята, я буду чекати на ваші відповіді. Кому потрібне сонечко? Та що роблять хмаринки? До нових зустрічей, малята! До побачення!